дивимось. Я спостерігаю там за телебаченням, за інтернетом. Там з'являються різні якісь незрозумілі проекти, 12-14 поверхів. Хто що вигадає? Хочу вам сказати, що сьогодні ми починаємо нову сторінку і починаємо все з нуля. Те, що було, вже не має значення. Воно не було, нікуди не подавалося, воно ніким не було затверджене і ні з ким не було узгоджене. Тому на сьогоднішній день це не має ніякого значення. І сьогодні інші часи, інші події стали причиною того, що потрібно цю будівлю реставрувати. Для того, щоб ця будівля відповідала тим уявленням, які існують в місті про цю будівлю, є певна історія, люди її бачили, багато хто приходив до центрального гастродому, хтось купував те, чого не було в інших частинах міста. І, скажімо так, відтворення духу цієї будівлі є тією основою, яка буде покладена до цього проєкту. Для того, щоб завершити цей проєкт, для того, щоб його розпочати роботу, зробити і завершити, будуть залучені громадяни Києва, всі активісти, які сьогодні заявляють, зможуть взяти участь в його розробленні зі своїми пропозиціями, зі своїми проєктами. Ми готові надати доступ до цього проєкту через всі можливі шляхи, соціальні мережі, інтернет, будуть виступи на телебаченні, будуть обговорення. І кожен зможе зробити свій вклад в цей об'єкт. Кожен, хто захоче, щоб його відновили в тому вигляді, в якому він існував на початку своєї історії.